«Козацька звитяга» – це програма історичних розслідувань про загадки, таємниці та невідомі сторінки історії Південної України. Найнесподіваніші гіпотези, маловідомі факти, забуті легенди та перекази у викладі істориків, краєзнавців та дослідників. Старовинні козацькі методи виживання та самозахисту в демонстрації майстрів бойових мистецтв. Історична аналітика та спроба дізнатися нове про минувщину цієї землі від авторів унікального проєкту. Все це та багато іншого у програмі «Козацька звитяга». Мамай, мамаювати, і ти на Мамая. Кам'яні скульптури, що були розкидані українським степом, також називали мамаями. У козацьких помешканнях здавна поруч з іконами висіли народні картини, зображення козака Мамая. А першим очільником козацьких загонів ще наприкінці 15 століття був князь Богдан Глинський з роду Мамаїв. У відкритих джерелах за запитом Мамай знаходимо таку інформацію. Військовий діяч з багатим бойовим досвідом, який опікувався Золотою Ордою з 1359 року, татарський темник з Половецького роду. Також, згідно з деякими джерелами, його називали Елінським царем. Тож, як так сталося, що золотоординець перетворився на українського фольклорного героя, який особлював любов народу до козаків? Спробуємо розібратись в козацькій звитязі. Ці острівці на Каховському водосховищі – залишки одного з найбільших міст Золотої Орди – Шехрль-Аль-Джедід, яке існувало в 14 столітті на території урочища Великі Кучугури. Сьогодні це Васильівський район Запорізької області, за 18 кілометрів від острова Хортиці. Колись тут розташовувалась столиця загадкового Мамай-Алашкіята, половецького воєводи і князя, татарського темника, який опікувався Золотою Ордою і який був пращуром українського шляхетського роду князів Глинських, перших провідників запорозького козацтва. На той час місто було другим після Кафи найбільшим поселенням на території теперішньої України. Місто Шехрль-Аль-Джедід засноване у першій половині 14 століття у часи хана Золотої Орди Узбека. Мало площу понад 10 гектарів. В ньому знаходилися мечеть з мінаретом, лазня, багатокімнатний будинок-палац та інші споруди. Місто занепало після походу Тамерлана в 1395 році. Кучугурське городище було розкопане 1953 року в урочищі Великі Кучугури Васильівського району, напередодні створення Каховського водосховища, а за тим затоплене. Це була територія Великого Лугу. Вона, там і поселення були на цій території, багато поселень, багато сіл. І вона заселялася з дуже давніх давен. Кучугури залишились завдяки тому, що це підвищена ділянка була. І після затоплення Каховського, водами Каховського водосховища ця ділянка залишилась. Таким чином утворилось 13 островів. І ці островичі цікаві тим, що на них є не тільки бархани чи дюни піщан, там і степові такі місцини є, і лугові, із лугової рослинності, із рослинністю напівпустель, із приводною рослинністю, і водною рослинністю, і там є багато нерестиліч рибних. У 1362 році, в умовах загострення династійної кризи в Золотій Орді, після смерті хана Бердібека, виходець князівського роду половецького племені Кият, чоловік на ім'я Мамай, безпосередньо спричинився до розколу монгольської супердержави на Волзьке царство і конфронтуючу з ним Мамаєву Орду. Територією останньою і стали степи Причорномор'я, Приазов'я і Крим.
Землі Північного Причорномор'я, Приазов'я і Криму здавна належали роду Кияд. Прадід Мамая Тулук-Тимур був першим відомим правителем Криму з цього роду. Батько Мамая Алібек був правителем Солхата у 1356 році. У цей час молодий Мамай став сановником при дворі хана Джанібека. У 1359 році наступний хан Бердібек призначив його Беклярбеком. Це найвища після ханської посада в Золотій Орді. Після загибелі Бердібека розпочалась велика зам'ятня, кривава міжусобна боротьба за владу в Орді. Мамай тричі захоплював столицю Золотої Орди Сарай-аль-Джедід, поширив свою владу на волзький Булгар Великий, але втримати їх не зміг. Оскільки він не був чингізідом, то впродовж десятиліть залишався нелегітимним правителем Золотої Орди, а керував через ханів маріонеток. Для народів Причорномор'я та Подніпров'я він був захисником і справедливим правителем. Він славянського походження, і Мамай – це на одному з діалектів щось навподобів Мамій. Тобто, як би мовити, ну, отака предказацька іронія, отаку люту, страшну, котра претендувала на владу в Орді людину, називати Мамієм. Хоча тюркською мовою Мамай означає ніхто. Тобто людина, котра вийшла не звідки, котра якось скриває своє ім'я. Пітьма вогнища не розпалює. Так писав видатний український письменник Олесь Бердник. Кресала, пристрій для добування вогню, завжди був вірним супутником козака-пластуна в степу. Сьогодні ми покажемо, як за допомогою кресала добути вогонь у дикій природі. Допоможе нам в цьому козак Василь. Для того, щоб добути живий вогонь в умовах дикої природи, нам знадобиться кресало, обов'язково потрібен буде пакля, також трут і саме головне – це кремінь. За допомогою кресала ми будемо викрешувати іскру, яка має потрапити на трут. І вже після того, коли ми спіймаємо іскру, за допомогою паклі ми добудемо вогонь. Якщо раптом ми не маємо кресала, то замість кресала можна використовувати звичайний ніж, який так само видає іскру під час викрешування в кремній. Обматуємо паклею. Наші пращури казали, козак і в горі, і в біді сміється, але не здається. Мамай уклав військово-політичний союз з великими литовськими князями Ольгердом та Ягайлом. У 1380 році, коли престол в Сараї зайняв Тохтамиш, підвладний монголам московський князь Дмитро отримав від нього завдання вдарити по союзниках Мамая і Ягайла. 8 вересня 1380 року на Куликовому полі на території сучасної Рязанської області Росії Мамай і Дмитро зустрілися. Такою є офіційна історична версія. Але всупереч цій прийнятій та розтиражованій гіпотезі, знаменитої Куликовської битви насправді не було, адже на місці побоїща археологи не знайшли жодних артефактів. А це неможливо при таких масштабних битвах. На місці, де вказана Куликовська битва, на річці Непрядве, там, де річка Непрядва впадає в Дон, от, якихось залишків, ну, у всякому разі, величезна кількість народу, десятки тисяч повинні бути поховані. Їх нема, їх не знайшли. Звичайно, всі ці історії, вони були кон'юнктурними. Битва Куликовська
котра вважається там першою перемогою, далі. От, значить, останні покоління 100 років, уявіть себе, 4 покоління, народжувалися і вмирали з надією, що колись ми все ж таки переможемо. Це були звичайні феодальні розбірки. Один феодал, коригуючись своїми якими стосунками з сюзереном, ще якими своїми принципами, переміг другого. Після поразки від хана Тохтамиша Мамай втік до Генуезької Кафи, сьогодні це місто Феодосія. Там за наказом місцевої влади був убитий. Поховали Мамая в селі Шейх Мамай біля Кафи у Криму. Могилу курган знайшов відомий художник Іван Айвазовський, що займався археологією. Мамая того самого, Мамайкіят, в нього був син Мансур, котрий після поразки Мамая пішов у Велике князівство Литовське і був там прийнятим. А у Мансура був син Лексада. Тобто він прийняв християнство, тому він Олександр або Лексада. І оцей самий Лексада Мансурович Мамайкіят, сподвіжник великого литовського князя Вітовта, і він, власне кажучи, залишки Вітовтового війська після поразки Наворської, він їх врятував. Тобто він степовик у крові, в генотипі, він їх вивів до обжитих місць. Нащадки Мамая у Великому князівстві Литовському отримали титул князів та мали прізвище Глинських. Богдан Глинський наприкінці 15 століття сформував перші відомі загони вільних озброєних людей, яких стали називати козаками. Пам'ять про це збереглася не лише в козацькому середовищі, але й серед простого люду. Дослідження столиці Орди хана Мамая сьогодні вже неможливе. Локація затоплена водами Каховського водосховища. Але пам'ять про це поселення живе понині. Як то кажуть, козацькому роду нема переводу. Ця старовинна приказка пояснює зацікавленість не тільки істориків, краєзнавців, а й просто туристів минулим Запорізького краю. А в наступних випусках козацької збутяги на вас чекає подальша мандрівка українським степом, який приховує ще чимало таємниць. До зустрічі!